вас вітати у нашій парковій зоні напередодні найяскравішого свята – Великодня. Дякуємо, що прийшли взяти участь в акції «Розмалюємо писанку разом». А перед тим, як ми почнемо, просимо до вашої уваги послухати про писанкарство. Писанки виготовляли перед Пасхою. Всі люди займалися розмальовуванням писанок. Саме тому техніка декорування різнилася. На селі яйця фарбували в один колір, інколи подрябували візерунки, орнаментували воском і фарбували декілька кольорів. Тоді, як у місті, вдавалися до різних штучних способів. Наклеювалися шматки паперу, фольги, тканини, нитки. Писанки переважно виготовляли для себе і лише зрідка для продажу на ярмарку. Колись із писанками чинили магічні дії. Для беззабезпечення урожаю їх на весняного Юрія котили по зеленій пшениці і закопували у землю. Великоднього ранку молоді вмивалися водою, в яку перед тим клали крашеньки та срібні монети, що мали надавати силу і краси. Писанки служили об'єктом забави для дітей та молоді. Писанки ніколи не розмальовувалися аби як. Кожен орнамент, кожен колір, кожен хрестик і навіть кожна квіточка мають своє значення у писанкарстві. Поділ писанки був дуже важливою річчю. Для наших предків числа були священними. У кожного було своє значення і своя сила. Кольори використовувались не тільки для забав і настрою. Так, наприклад, червоний символізував добро і радість, жовтий – тепло і врожай, зелений – надію, блакитний – здоров'я, а чорний – колір ночі, все невідоме і таємне. А зараз слово надається голові Щасливцівської сільської ради Плахушко Віктору. Добрий день! Приємно всіх бачити. Дана акція «Розмалюй писанку» народилась очень спонтанно. У нас даже в плане проведения мероприятий не было изначально этой акции. Но как она родилась спонтанно, мы готовились к этому мероприятию отчасти в попыхах. И хочу вам сказать, данная самая большая писанка, которая находится в центре круга, это не окончательный ее вариант. Ну, перво-наперво я хочу поблагодарить людей, наших местных художниц. Это Щучко Анну, Лисенко Алену, они здесь присутствуют, которые вчера до полуночи раскрашивали эту писанку. До утра даже, да, меня поправляют. Я не присутствовал, но контролировал онлайн. Дело в том, что до конца не раскрашена писанка, потому что, к сожалению, у нас доставка подвела. Я думаю, что все, что не делается, все лучше. Данная акция к Пасхе у нас была ежегодной. Дети приобщались к культуре, к чему-то более высокому. Ну и плюс общие мероприятия, они сплочают громаду, происходит единение. Ну и плюс культурно-массовые мероприятия, это всегда хорошо. Еще раз также хочу поблагодарить работников Дома культуры Счастливцева, которые все это, сломя голову, готовили к этому мероприятию. Также тоже до полуночи. Но считаю, пусть сегодня будет победитель, я думаю, кто нарисует из детей наилучшую писанку. Всем спасибо за участие. На помощь вам мы подготовили приклады того, как можно размалювати писанку. На каждом столе також на вас чекают зразки. Усім бажаю яскраво провести час і ще раз усіх вітаємо з наступаючим святом! На.